Сумській міській клінічній лікарні номер 5 відкрили оновлену реєстратуру в поліклінічному відділенні. Сучасне модернізоване приміщення для пацієнтів і колектив 5-ї під стать. У день вишиванки все ідеально. Директор клініки В'ячеслав Петренко дякує будівельникам за професійну роботу і говорить, мріяли про подібні умови 5 років. І таки здійснилося. Тут проведений капітальний ремонт, тому що у нас є, як воно було і як воно стало. У нас фотографії є. Безумовно, ми все тут поміняли, тому що за 40 років тут уже воно все потрухло. Ну, зрозуміло, 40 років експлуатації приміщення, ну і той же час будували, зрозуміло, як будували. Дякуємо, що збудували тоді, значить, хіміки цю поліклініку, ми вдячні сказати. І тому сьогодні сумчани нашого героїчного міста будуть мати можливість, значить, ну, в оновленій реєстратурі, значить, так, лікуватись на сучасному рівні із підходом до них професійним. Ну і умови для них, так сказати, безумовно, і для них, і для працівників, які будуть працювати у цій реєстратурі. Начальниця управління охорони здоров'я Олена Чумаченко говорить, коли кілька років тому реформа галузі тільки починалася, все йшло зі скрипом. Але час все розставив по своїх місцях. Все робили поступово і правильно. Нині чергове тому підтвердження. Лікувальні заклади отримали додатковий фінансовий ресурс для того, щоб створювати умови кращі для перебування тут пацієнтів. Ну, от на сьогоднішньому прикладі ми бачимо, цей ремонт виконаний за кошти закладу, який заклад заробив. І в подальшому планується оновлення всіх корпусів цієї лікарні, ну, деякі вже приміщення відремонтовані, поверхи, і приводять вони в сучасний такий європейський вигляд. Фоє поділено на сектори. Є зона відпочинку, сучасний екран для всієї важливої для пацієнтів інформації, дороговкази. Для відвідувачів все з максимальною зручністю. Вони виліковуються просто оцю обстановку, яка на даний момент є, тому що вони зайшли, все красиво, все навкруги, навіть ті самі часи, да, і от, все дуже гарно, все дуже красиво. Пацієнтам ще тільки належить оцінити старання лікарні. Директор клініки результат коментує так. По європейському стилі з українським духом, наснагою. З тими стартонули всі по робочих місцях, оновлена реєстратура з готовністю, як завжди, прийматиме до 1000 пацієнтів на день.